можливості парламентського слухання. Дякую за надану мені можливість бути присутньою і виступити перед вами сьогодні. І це я хочу сказати, що представляючи Міжнародну громадську організацію Східноєвропейський інститут розвитку та одночасно представляючи іноземний корпус, я все-таки можу сказати, що здобутки екополітики в Україні є за 20 років. І це і моя пошана всім гілкам влади та опозиції, безперечно, за ці 20 років. Не було б інакше сьогоднішньої події. В зв'язку з обговоренням даної теми хочу сказати деякі дуже короткі тези і практичні речі. В контексті європейської інтеграції та глобалізації давайте уявимо, як використовуючи вислів Махатми Ганди, що у нас в будинку всі вікна відкриті, склопакетів у нас немає. Вільний рух міграції, рух товарів капіталу, інформаційне суспільство – все це є. І в цих умовах треба сприйняти всі культури і всі мови, все, але не забуваючи свою культуру, свою мову, свою ідентичність, щоб всі рухалися вільно, але вітри були через ці вікна, але нічого не збивало з них власну культуру цього народу. Тому, що це насправді означає? Насправді це означає дуже тяжка праця в умовах перехідного періоду, все ще триває, і економічної кризи, в галузі науки, в галузі також деяких практичних і виконавчих рішень. В галузі науки ми чули дуже цікаві дані, але чесно кажу, що міграційні дані, демографічні дані, якщо не вживати руслі етнополітики і не будувати чітку політику, то ми будемо мати постійні справи з різного роду спекуляцій та догадок. От, щоб цього не було, то можна вважати, що це етнонаціональна політика, на мою думку, це передусім не тільки етнографічна, історична або політична річ, а це математична, економічна реальність, і з цим треба рахуватися. Як це відображається? Це демографічна проекція на 50 років робиться. Це робиться калькуляція еміграції, імміграції, чітка політика, чіткі двосторонні договори з країнами, звідки йде міграція, чи куди йдуть українці. Таким чином регулюється цей процес і вибудується ринок праці, чіткі державні програми, інтеграційні програми, соціальні програми, а також програми економічного зростання. І тому задля цього, переходжу до другої тези, треба все-таки поновити науковий апарат. Це передусім концепції, терміни, міжнародно визначені, які зараз лунають, це мігранти. Насправді мігрант – це коли людина пересувна, але є іммігрант або емігрант. Мало того, хочу сказати, що не тільки терпімість, але і толерантність на англійській мові теж означає терпімість. Тобто, в деяких випадках це теж є не дуже сприйнятно в деяких умовах. Тому дуже часто лунає новий термін, який вже входить в обіг – розмаїття. Є індекс розмаїття в різних корпораціях в цьому світі. І тут теж є ці корпорації, я не знаю, чи вони проводять таке. Але в Україні існує ініціатива розмаїття, яка очолює МОН і УВКБ ООН, і дуже багато громадських організацій. І думаю, що це є дуже гарний притяг вести цей термін. Можливо, світ розмаїти, тому ми є розмаїти, сьогодні ця зала розмаїття така. Тому оце друга теза. Захист прав і сприяння розвитку культур неможливо теж без сприяння створення різних структур, які були так чи інакше скасовані. Наприклад, поміж іншим згадаю міжвідомча робоча група, яка дуже чітко ставила акцент подолання всяких нетолерантних проявів. Можливо поновити цю міжвідомчу раду. І отож, таким чином я вважаю, що ми можемо допомогти Україні будувати консолідовану громадську політичну націю. Дякую вам за увагу. Thank you.